До служби ДСНС повідомлення про пожежу надійшло близько 15:30. Локалізували її за півгодини. Станом на 16:30 триває повна ліквідація. Було направлено 3 пожежно-рятувальних караули, 2 із 1-ї державної пожежно-рятувальної частини і ще один із аварійно-рятувальної частини. Загалом працює 3 одиниці техніки і понад 10 чоловік особового складу. Пожежу було локалізовано о 15:58. На думку перехожої Надії, підпалили навмисне. Це не жиле приміщення було, воно таке вже, там люди не жили, бо я тут часто пробігала. І мені здається, просто що це конкуренція. Полтавці, які працюють поряд, не на камеру говорять, дізнались про пожежу лише коли приїхали рятувальники. За попередніми даними фахівців, причина загоряння – необережне поводження з вогнем невідомої особи. Раніше в цьому будинку проживали люди, зараз тут ніхто не мешкає, але ж є вільний доступ для сторонніх осіб. Під час ліквідації пожежі всередині будинку виявили тіло чоловіка. Особу встановлюють. Чи був це Безхатченко, який знайшов притулок у покинутому будинку, поки невідомо. На місці події працює слідча оперативна група. Аліна Боровик, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».